акцію в рамках освітнього проєкту «Майстерня громадської активності». І однією з нашої акції є слова подяки, які ви не встигли або хочете сказати своїм батькам. Наша акція називається «Дякую батькам за». І, будь ласка, приходьте до нас і кажіть своїм батькам найщиріші свої привітання, побажання, те, що може ви не встигли їм сказати. Свою любов, свою вдячність.